розкладав закладки на території Княгининівської громади. Волинські поліцейські затримали чоловіка, якого підозрюють у продажі наркотиків через телеграм-канал. Опіймали закладчика на гарячому ввечері 21 вересня. Ним виявився 21-річний мешканець Ківерець. При огляді в нього виявили згорток з особливо небезпечним наркотичним засобом Альфа-ПВП. Окрім цього, знайшли і 6 закладок, які він встиг перед тим вже розкласти на території вже відомого садка у селі Княгининок. При ньому було виявлено згорток поліетиленовий пакет, у якому знаходилось 50 грам особливо небезпечної психотропної речовини Альфа-ПВП. Орієнтовна вартість на чорному ринку вилученої психотропної речовини становить понад 30 тисяч гривень. Особа закладчика затримана в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу. Буде вирішуватись питання про обрання міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Даній особі інкримінується частина 3 статті 307 Кримінального кодексу України вчинення збуту наркотичних засобів та психотропних речовин у особливо великих розмірах. З місця події, окрім вказаної речовини, вилучено мобільний телефон, 7 полімерних трубочок та 2 електричні лампочки. Відтак, за збут наркотиків чоловіку загрожує від 9 до 12 років за ґратами з конфіскацією майна. Нагадаємо, напередодні поблизу Княгининка виявили 2 осіб, які також мали при собі заборонені речовини. Щодо них вже відкрито кримінальне провадження за статтею 311 Кримінального кодексу України. Їм загрожує штраф до 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або обмеження волі на строк до 3 років.